Комета прилітає. Туве Янсон. Повість. Того ж ранку, коли тато мумітроля завершив спорудження містка через річку, крихітне звірятко Чмих зробило відкриття. Чмих знайшов цілком нову, незнану стежину. Вона в'юнку вповзала до лісу у його найтемнішу гущавину. Чмих стояв і довго дивився її услід. «Треба розповісти про це мумітролові», – подумав він. «Разом розвідаємо новий шлях, бо на власний страх і ризик я цього робити не буду». Він склав дві гілочки навхрест, щоб залишити мітку, і щодуху погнав додому. Долина, в якій вони мешкали, була дуже гарною. Її населяли щасливі маленькі істоти та великі зелені дерева. Левадами протікала річка, робила закрут навколо блакитного будиночка. І бігла собі далі, в інші долини, де також мешкали маленькі істоти, дивуючись, звідки ляться вона береться. «Дивна річ, дороги та річки», – міркував собі Чмих. «Дивишся їм у слід, і відразу страшенно кортить опинитися деінде, піти за ними, аби побачити, де вони закінчуються». Мумітроль саме прилаштовував гойданку, коли Чмих повернувся додому. «Привіт!» – гукнув Чмих. «Я знайшов цілком незнану стежину. Вона видається небезпечною». «Наскільки небезпечною?» – поцікавився мумітроль. «Я б сказав, жахливо небезпечною», – відказав Чмих. «Що ж, беремо зі собою канапки», – вирішив мумітроль, – «і морс». Він підійшов до вікна кухні. «Послухай, мамо, ми сьогодні не будемо обідати вдома». «Он як? Чудово». Вона спакувала перекуску до кошика, що стояв біля кухонного столу. Потім зачерпнула з однієї бляшанки жменьку карамелюку, а з іншої досягла два яблука. Ще доклала в кошик 4 маленькі вчорашні ковбаски та пляшку домашнього морсу, який завжди стояв на поготові на полиці над плитою. «Супер!» – зрадів мумітроль. «Бувай, мамо! Не знаю, коли повернемося». «Бувайте!» – відповіла мама. Мумітроль та Чмих проминули сад. Попростували угору левадами, де закінчувалася долина і починалося узлісся темного пралісу, в якому вони ще ніколи не бували. Там поставили кошика на землю і озирнулися на долину. Хатинка мумітролів видавалася звідси цяточкою, а річка – вузькою зеленою стрічкою. Гойденки зовсім не було видно. «Так далеко від мами ти ще ніколи не ходив», – зауважив Чмих. «Лише я тут бував, до того ж зовсім сам. Зараз побачиш мій новий шлях. Я його віднайшов». Він понишпорив довкола, понюшкував повітря, почмихав носом, задерши догори мордочку, визначив точку сонцестояння, пороззирався на всі боки, аж врешті скрикнув. «Ось, знайшов! То як? Що скажеш? Бачиш, яка небезпечна дорога? Ти йди попереду». Мумітроль дуже сторожко увійшов до зеленої гущавини. Навколо німувала тиша. «Дивися на всі боки. Чи не чигає десь небезпека?» – прошепотів Чмих. «Я не можу одночасно роззиратися на всі боки», – запротестував мумітроль. «Ти пильнуй ззаду. Мені важко буде ще й тил прикривати». «О, ні! Ні-ні-ні-ні, тільки не ззаду», – злякано зажебонів Чмих. «Ворог позаду набагато страшніший, ніж той, що виходить на зустріч. Це вже ти бери на свою відповідальність. То йди попереду». «Я й попереду йти не хочу», – упирався Чмих. «Може, підемо пліч-опліч?» Отак, ступаючи удвох, заходили вони все далі й далі у хащі. Ліс ставав чимраз зеленішим і темнішим. Стежка в'юнилася то вгору, то вниз. Ставала все вущою, аж доки зовсім не зникла. Лише мох та папороть. Він ступив кілька кроків у мох. «А якщо ми ніколи не знайдемо дороги додому?» «Помовч», – цитнув на нього мумітроль. «Чуєш?» Десь здалеку з-за дерев до них долинав слабкий шелест. Мумітроль ступив ще кілька кроків, задер носа і принюхався. Вітер приніс вологу і приємні пахощі. «Це море!» – вигукнув мумітроль. І щодуху побіг через ліс, бо понад усе в світі любив купатися. «Зачекай!» – заволав Чмих. «Не покидай мене самого!» Та мумітроль спинився лише тоді, коли перед ним постало море. Він сів на пісок і захоплено задивився, як на берег одна по одній накочуються хвилі з білими баранцями на гребенях. Невдовзі з лісу вибіг Чмих і гепнувся на пісок поряд.
Ти втік від мене, покинув мене на призволяще. Я страшенно зрадів, виправдовувався мумітроль. Я знав, що у нас є долина, річки і гори, але навіть не здогадувався про море. Глянь, які хвилі, холодні і непривітні, буркнув Чмих. Стрибнеш у воду і намокнеш, гойдатимешся. Знудить. Тобі не подобається пірнати? Здивувався мумітроль. Умієш пірнати з розплющеними очима? Умію, але не хочу, перся на своєму Чмих. Мумітроль підвівся з піску і рушив до води. Не забувай, що сам несеш за себе відповідальність, гукнув йому навздогін Чмих. Не знати, хто в глибині там трапиться. Мумітроль, не вагаючись, пірнув у велику, пронизану сонячними променями хвилі. Спершу перед його очима миготіли лише зелені бульбашки світла, а потім він побачив ліс водоростей, що вигойдувались на піщаному дні. Пісок був ніби гарно причесаний, прикрашений мушлями, рожевими всередині і білими зовні. Далі перед чорною дірою, дно якої губилося у безодні, вода ставала темнішою. Мумітроль повернув назад, плигнув на гребінь хвилі, і вона винесла його на прибережну рінь. Над морем сидів Чмих і волав про допомогу. «Я вже думав, що ти потонув!» – закричав Чмих. «Або що тебе зжерла акула? Що б я робив без тебе?» «Немилий дурниць!» – урвав його мумітроль. «Море – моя стихія! Доки я плавав у морських глибинах, в мене з'явилася чудова думка. Але це таємниця». «Яка? Завелика?» – запалився Чмих. «Хай земля піді мною западеться!» «Така?» – мумітроль кивнув головою. «Хай земля западеться піді мною!» – забубнів Чмих. «Нехай грифи рознесуть по світу мої білі кості, ніколи не бачити мені морозива, якщо зраджу таємницю таємниць!» «То що?» «Я стану шукачем перлів!» – урочисто проголосив мумітроль. «І ховатиму свої перли у скрині!» «Я також хочу бути шукачем перлів!» – підхопив ідею Чмих. «Збиратиму на березі, он скільки їх тут, білих і круглих!» «Ти не розумієш!» – терпляче пояснив мумітроль. Камінці лише тоді стають перлами, коли вони під водою. «Бувай!» І він знову пірнув у хвилі. «То ким же я тоді стану?» – гукнув Чмих услід. «Шукачем скрині для добувача перлів. Чим зле?» – відповів мумітроль, зникаючи у морі. Чмих поволі побрів уздовж берега. «Він завжди обирає собі цікавіше», – насуплено пробурмотів Чмих. «А все тому, що я такий маленький». Час від часу Чмих роззирався у пошуку скрині. Але скринь ніде не було. Лише водорослі та кілька уламків дощок. Пустельний берег простягався далеко і впирався у високу, вмиту пінистим прибоєм скелю, яка стрімко обривалася в море. «Мені стає нудно», – подумав собі Чмих. «Не хочу бути маленьким і не мати товариша для забави». Саме тієї миті Чмих помітив кошеня, яке собі гуляло на самому вершечку скелі. Воно було чорно-біле, плямисте і мало дуже тоненького хвостика, який стримів до гори. Чмих так зрадів, що йому з утіхи мало серце не вискочило з грудей. «Котику! Котику!» – загукав Чмих. «Маленький кицику-мицику, ходи сюди, познайомимося. Мені так самотньо!» Кошеня глипнуло на нього з-поза плеча жовтими очицями і потупцяло далі. Чмих подерся услід за ним. Він спинався угору прямовисною скелею, раз у раз гукаючи кошеня. А коли врешті видріпався на вершок, побачив, як воно, дійшовши до краю скелі, балансує на вузькому уступі. «Не втікай від мене!» – гукав Чмих. «Я тебе люблю!» Та кошеня не зважало. Прошкувало собі далі. Під скелею гуркотіло море. Чмих відчув, як йому підгинаються коліна. Серце стугоніло в грудях. Він порачкував за котику, повз дуже поволі і увесь час думав про те, яке кошеня гарне м'яке. Його кошеня ще крихітніше, ніж він сам. «О, ангели, хоронителі усіх крихітних звірят, прошу вашої ласки допомоги, зробіть так, щоб кошеня потоваришувало зі мною. Ото би я втер носа мумітролеві». Ще ніколи Чмих не почувався таким наляканим і хоробрим водночас. І раптом де й взялася печера. Діра в скелі, а за нею справжня печера. Чмих затамував подих. Таку печеру можна знайти лише раз у своєму житті, або ніколи. Долівку встеляв дрібний пісок, а гладкі темні стіни – тягнулися до отвору в стелі, у якому виднівся блакитний шматочок неба. Сонячні промені нагріли пісок. Чмих заповз до середини, ліг животом на пісок у кружелі сонячного проміння і подумав: «Тут я житиму, скільки мого віку. Навішаю маленьких поличок, вимощу в піску кубельце, а вечорами запалюватиму свічку,
І в труму мітроли він носа. Ось лишень непривітне кошеня десь запропастилося. Шлях назад уже не видавався таким небезпечним, як перше. Хіба може щось трапитися з ним саме тоді, коли він знайшов справжню печеру? Мумітроль тим часом невтомно полював за перлинами. Він наче корок підстрибував на хвилях прибою, а на березі вже лежала чималенька купка білих камінців. «А ось і ти!» – зрадів Мумітроль. «Де скриня?» «Вилазь на берег! Негайно виходь із води!» – покликав його Чмих. «Я щось знайшов! Сам знайшов! Таке небезпечне, що ти його собі уявити не можеш!» «А скриня добра?» – запитав Мумітроль, виходячи на берег з повною пригорщею перлів. «Та що ти завівся зі своєю скринею? Навіщо тобі той старий непотріб? Хай би навіть земля запалася під тобою і усім рештою. На це зараз немає часу. Я знайшов печеру. Власну печеру». «Правжню?» – недовірливо перепитав Мумітроль. «З дірою, крізь яку треба заповзати досередини? Каменистими стінами і піщаною долівкою?» «Усе є! Усе, що треба!» Чмих так не тямився від збудження, що ледь тримався на ногах. «Я дозволю тобі там зберігати перли, якщо поділишся половиною зі мною. Або принаймні відступиш мені 3 пригорщі». Перли стали набагато білішими і справжнішими, як тільки опинилися в печері. Мумітролі з Чмихом лежали горі лиць на піску і дивилися на блакитне небесне віконце угорі. Час до часу вітер заносив крізь отвір досередини солоний бриз, а сонячна смуга на долівці ставала все ширшою. Чмихові страшенно кортіло розповісти про кошеня, але він вирішив не відкривати таємниці. Спершу треба його знайти і потоваришувати. Кошеня ходитиме за ним слід у слід. Одного чудового дня вони удвох з'являться на ганку будиночка мумітролів. І мумітроля просто заціпить. Не може бути, тільки й спроможеться він сказати. У тебе є кошеня, яке всюди ходить за тобою хвостиком. У саду він виставлятиме тарілку з молоком. Щовечора, Чмих зітхнув. Я зголоднів, назвався він. Навіть не гадав, що від щастя можна забути про їжу. Пізнього пообіддя Мумітроль і Чмих повернулися до блакитної хатинки у долині. Річка стиха несла води назустріч надвечір'ю, а над нею пишався свіжими яскравими барвами новий місток. Мама саме прикрашала грядки слимаковими черепашками. «Гарні враження?» – поцікавилася вона. «Ми були щонайменше за 10 миль звідси!» Захлинаючись словами, розповідав Мумітроль. «Я бачив море! Я пірнав у велетенських хвилях і знайшов щось незвичайно гарне, яке починається літерою «П», а закінчується літерою «И». Але я не можу сказати, що це, бо це таємниця». «А я, – встряв я собі Чмих, – знайшов щось таке, що починається літерою «П», а завершується літерою «А». Десь посередині ще є «Ч» та «Р» і 2 літери «Е», більше не скажу». «Дивина!» – чудувалася мумі мама. «Стільки подій одного дня? Зупа у термосі. Тільки не брязкайте посудом, бо тато пише». Мама Мумітроля знову заходилася викладати краї грядки черепашками. Одна блакитна, 2 білі, 1 червона. Гарно! Вона ще щось тихенько насвистувала під ніс і думала, що дощ, певно, не забариться. Тривожний вітер зашелестів у кронах дерев. Вони зітхали і тремтіли, розгортаючи на виворіт свої листочки. Довгі сірі хмари пливли небом. «Сподіваюся, цей дощ не принесе знову повені», – подумала мама Мумітроля. Вона зібрала зайві черепашки і зайшла до будинку саме тієї миті, коли на землю впали перші краплі зливи. Чмих і Мумітроль поснули на килимку посеред вітальні. Мама укрила їх ковдрою і, вмостившись біля вікна, дивилася на дощ. Сива злива принесла зі собою ранні сутінки. Дощ тихо скрадався дахом, шарудів у листі дерев, шелестів лісом і крапотів ген далеко у Чмиховій печері. А тим часом, десь у потаємній, цілком приватній схованці, заснуло, обгорнувшись хвостиком, непривітне кошеня. Пізно вночі, коли всі вже поснули, тато Мумітроля почув жалібний звук. Він сів у ліжку і прислухався. Дощівка дзюркотіла у ринвах, а несправне віконце на горищі раз у раз гупало на вітрі. Ось знову почулося жалісне скигління. Тато одягнув халат і вирішив оглянути будинок. Він зазирнув до ясно-блакитної кімнати, потім до жовтої і наостанку до кімнати в цяточку. Ніде ані шелесне. Тоді тато відчинив двері на ганок і визирнув на двір. Посвітив кишеньковим ліхтариком на сходи, у траву, в
променях світла дощові краплини виблискували, мов діаманти. Вітер наче з припони зірвався. «Ой, лишенько!» – скрикнув мумі тато. «Хто тут?» Під порогом сиділо щось мокре, нещасне, з вусами і чорноблискучими очима. «Я ондатор», – відказало нещасне створіння ослаблим голосом. «Безпритульний ондатор. Половина мого будинку завалилася, коли ви будували міст через річку. Це, звісно, не біда. Решту змило дощем. Але й це зовсім не варте уваги. Для філософа байдуже. Жити чи вмерти. Однак я застудився. І зовсім не певен, що зі мною буде далі. Мені страшенно прикро», – вибачився тату мумітроля. «Я й не знав, що ви мешкаєте під мостом. Заходьте, будь ласка, моя дружина знайде, де вам постелити». «Я не визнаю ліжок, це зовсім зайве умеблювання», – казав ондатор сумно. «Моє помешкання було, звичайно, норою, але мені там подобалося. Зрештою, філософові, байдуже, затишно йому чи ні, у кожному разі, то була гарна нора». Ондатор обтрусився від води і прислухався. «А що це за будиночок?» – поцікавився він. «Звичайна хатинка мумітролів», – відповів тато. «Я сам її будував. Як ви дивитесь на калишок яблучного вина? Як ліки від застуди?» «Гадаю, це зайве», – мовив ондатор, – «але може й ваша правда». Мумі тато прослизнув на кухню, навпомацьки відчинив шафку, протягнув лапу з пляшкою до яблучного вина, що стояла на горішній полиці, потягнувся ще трішки і ще аж врешті необачно скинув на підлогу миску, яка наробила страшенного гуркоту. Прокинувся увесь дім, усі галасували і хряскали дверима, до кухні прибігла мумі мама зі свічкою в лампі. «З тобою все гаразд?» – запитала вона. «Я вже було подумала, що до нас в хату заліз розбійник. Мені закуртіло яблучного вина», – виправдовувався тату. «А який усел поставив цю бісову миску на сам край полиці?» Тато видріпався на стільця, досягнув пляшку і три келихи. «Для кого третій?» – здивувалася мама. «Для ондатра», – відповів тато. «Його хатина завалилася, і він прийшов до нас мешкати». Вони засвітили на ганку газову лампу і сіли смакувати вином. Мумітролові та Чмихові теж дозволили зостатися. Хоча на дворі вже була давно пізня ніч. Однак їм до келихів налили молока. Дощ невтомно витанцьовував по даху, вітер завивав ще дужче. У димарі стугоніло, а дверцята кахлячої печі злякано брязкали. Ондатор притулився носом до шибки, вдивляючись у темряву за вікном ганку. «Який неприродний цей дощ», – мовив він. «Хіба дощ може бути неприродний?» – здивувався тату. «Може, ще келишок?» «Хіба трішки», – погодився ондатор. «Дякую, дякую, мені вже ліпше. Кінець світу не надто мене й турбує, але чомусь не хотілося б гинути з розладнаним шлунком». «О, ні, звісно, маєте рацію», – підтримала його мама. «Сподіваюся, цей дощ не принесе повені», – ондатор химикнув. «Ви не розумієте, про що я кажу, шановна пані», – мовив він. «Хіба останнім часом ви нічого дивного не відчували в повітрі? І не мали жодних передчуттів? Не свербить вам інколи на потилиці?» «Ні», – здивувалася мумі мама. «Щось небезпечне?» – прошепотів Чмих, витріщаючись на ондатра. «То зна», – пробурмотів ондатр. «Всесвіт такий великий, а земля така неймовірно крихітна і мізерна. Я гадаю, нам усім уже час спати», – схопилася мама. «Не годиться посеред ночі розповідати страшні історії». За якусь мить світло всюди погасло, будинок заснув. Але вітер та злива шаленіли до ранку. Наступного дня було хмарно. Мумітроль прокинувся і вийшов у мокрий тихий сад. Буря пішла собі далі. Дощ ущух. Але довкілля було не впізнати. Мумітроль довго стояв, оглядався і принюхувався, доки врешті збагнув, що саме його непокоїло. Усе навколо посіріло. Не лише небо та річка, але й дерева, земля, хатина. Усеньке стало сірим, наче життя висуталося з навколишнього світу. «Жах! Яке жахіття!» – промовив стиха мумітроль. «Яке жахіття!» Ондатер вийшов із будиночка і почалапав до татового гамака. Гамак також посірів. Ондатер вмостився в ньому, позираючи на сірі яблуньки. «Поглянь!» – гукнув мумітроль. «Що трапилося? Чому все стало сірим? Не зважай!» – відбуркнув ондатер. «Бався, бався, доки можна!» «Ми не можемо змінити стан речей, тому треба дивитися на це по-філософському». «Яких речей?» – скрикнув мумітроль. «Загибелі землі – ясна річ», – спокійно пояснив ондатор. Мумітроль кинувся на кухню, де мама саме заварювала ранкову каву. «Мамо!» – закричав він. «Усе на дворі посіріло, а ондатор каже, що земля загине. Вийди на двір, поглянь сама». Мама поставила кавник на вогонь і вийшла з синочком у сад.
«Ой, як сіро», – мовила мама. «Звідки взялася ця жахлива пилюка?» Вона провела лапою по листочку, лапа теж стала сірою і ледь липкою. «Він казав, що дощ неприродний», – не вгавав мумітроль. «Він казав, що у повітрі пахне чимось незвичним, що у нього чухається потилиця і що земля надто мала». «Ондатер був трохи схвильований», – пояснювала мама. «Так завжди буває з тими, хто втратив дах над головою і має розлад шлунка. Після кави я спробую постирати з груб шапилу. Заспокойся і не лякай даремно чмиха». Мумі-мама повернулася до будинку до мумі-тата. «Ти бачив, що відбувається на дворі?» – запитала вона. «Звичайно», – тато виявив необійке зацікавлення. «Я відчув запах, наче пахне фосфором. Дуже незвичайний і цікавий феномен. Однак його бояться діти», – зауважила мама. «А ондатер лякає їх ще дужче. Може, попроси його розмовляти про приємніші речі? А ще ліпше помовчати?» «Спробую», – пообіцяв мумі-тату. «Тільки боюся, він надто довго жив самітником і звик говорити вголос про все, що думає». Тато мав рацію. За ранковою кавою ондатер вибудував на ганковому столі цілий всесвіт. «Ось сонце», – розтлумачив він, показуючи на цукерчину. «Сухарики – це зірки. Ось ця окрушена земля. Бачите, яка крихітна? А всесвіт такий велетенський, що немає кінця і краю. І чорний, як ніч. Угорі в темряві нипаються небесні чудовиська. Скорпіон, ведмедиця, овен». «Досить, досить», – урвав його тато. Але ондатер незворушно вів далі. «Інша сонячна система уже не поміститься на вашому столі. Вона геть далеко поза його межами». І з тими словами він пожбурив канапкою в сад. «А сонячних систем багато?» – поцікавилася мама, обачно відставляючи на бік таріль з рештою канапок. «І не злічити», – похмурим задоволенням відповів ондатер. «З того, що я розповів, можна збагнути, як мало важить для Всесвіту, загине Земля чи ні». Мумі мама зітхнула. «Я не хочу гинути», – залементував чмих. «Я щойно знайшов печеру, у мене немає часу гинути». Мумі тато нахилився до ондатра. «Що б ви сказали на те, аби полежати в гамаку і поміркувати на філософські теми? Непогана думка, правда?» «Ви так кажете, аби лиш мене позбутися», – мовив ондатер. Він змухнув зі столу окрушену землю. Мумітроль зойкнув. «Ходімо до річки», – запропонувала мумі мама. «Я покажу вам, як майстрували човники з очерету». День тягнувся неймовірно довго. Чмих і мумітроль похмуро нипали по хаті. Відвідати печеру їм також не кортіло. А ну ж настане кінець світу, коли їх не буде дома. Добування перлів видалося враз безглуздим заняттям. Вони сиділи на сходах ганку, де чомусь почувалися найбезпечніше. І пошепки розмірковували про Всесвіт, який зовсім не блакитний, а чорний, і в якому вся сонячна система важить не більше, аніж пожбурена канапка. «Треба їх чимось зацікавити», – стурбовано мовила мумі мама до мумі тата. «Вони не хочуть бавитися, вони думають про загибель світу», – якою їм заморочив голови ондатер. «Варто відіслати дітей на якийсь час з дому», – вирішив мумі тату. Ондатер казав щось про обсерваторію. «Про що?» – перепитала мама. «Обсерваторію», – повторив тато. «Вона розташована десь нижче за течією річки. Це будівля, з якої можна спостерігати за зірками. Якщо дітей нічого, крім зірок, не цікавить, то чому б їм не подивитися на них зблизька?» «Добра думка», – згодилася мама, стираючи сизий пил з бузкового куща. Обміскувавши ідею з усіх боків, вона рушила до ганку. «Ми з татом вирішили, що вам не завадила б невеличка прогулянка», – сказала мама. «Люба матусю, хто ж вибирається на прогулянку, коли ось-ось настане кінець світу?» – заперечив мумітроль. «Всесвіт чорний і мов ніч, повний великих грізних зірок», – пробурмотів собі чмих. «Знаю», – не поступалася мама. «От ви й подивитеся на зірки». Ондатер розповідав, що десь тут, поблизу, є таке місце, звідки можна розглядати зорі. Було б корисно знати, наскільки великі оті зірки, і чи справді Всесвіт чорний. «Гадаєш, тобі тоді стане спокійніше на душі?» – запитав мумітроль. «Неодмінно, ми все з'ясуємо», – одразу ж підвівся зі сходів мумітроль. «Не тривожся, можливо, земля набагато більша, ніж гадають». У чмиха аж ноги обм'якли від хвилювання. Він подумав: «Я теж піду. Не такий вже я й маленький, піду». А до мумі мами сказав: «Ми все владнаємо, не турбуйтеся. Але не забудьте кожного дня нашої відсутності ставити на сходи мисочку з молоком. Навіщо, не скажу, бо це таємниця». У день великої подорожі мумітроль прокинувся дуже рано. Відразу кинувся до вікна подивитися, яка погода. На дворі було так само похмуро,
Хмари низько нависали над горами, у саду не ворушився жодний листочок. «Чмиху, вставай, час у дорогу», – гукав мамі-троль. Він збіг униз сходами у чудовому настрої, почувався неймовірно хоробрим та страшенно сильним. Мама саме споряджала дітей у мандрівку, загортала канапки. На столі у вітальні стояла купа наплічників, кошиків та пачок. «Люба матусю», – заблагав мамі-троль, – «ми ніяк не можемо усе це забрати з собою. Нас засміють?» «У самотніх горах холодно», – незворушно відказала мама, запихаючи до наплічника ще два светри і пательню. «Компас не забув?» «Ні, не забув, але хоч тарілки не клади», – наполягав мумітроль. «Ми планували замість тарілок використовувати зелене листя». «Як хочеш, любий», – згодилася мама і вийняла з наплічника посуд. «Тато саме майструє плід. Ондатер спить. А де Чмих?» Тут буркотливо озвався Чмих, який зранку рідко бував у гуморі. Він був ще цілком сонний. На мордочці вимальовувалися сліди від подушки. Чмих вийшов на сходи Ганку, глянув на мисочку з молоком. Де й поділася його сонливість? У мисочці поменшало молока. Він був певний, що молока стало менше. Не інакше, як тут побувало кошеня. Воно, напевно, ще прийде. Може, сидітиме і чекатиме на нього, доки він повернеться додому. А там хай хоч всесвіт завалиться. Біля берега річки стояв на поготові плід з піднятими вітрилами. «Тримайтеся середини ріки», – напучував мумі тато. «Як побачите дивну будівлю з круглим дахом, знайте, то і є обсерваторія». Ондатр розповідав, що в ній мешкає трохи професорів, яких нічого, окрім зірок, не цікавить. А там тих зірок і великих, і малих, скільки душа забажає. «Хапайте шворку і бувайте здорові!» «Бувайте!» – кричали мумітролі Чмих. Плід поволі рушив униз течією. «Хай вам щастить!» – гукала мама вслід мумітролів. «Повертайтеся до неділі, пудинг чекатиме, не забудьте одягнути вовняні штани, якщо похолодніше. Ліки від шлунку лежать у лівій бічній кишенці». Але плід саме увійшов у перший закрут русла, і перед мандрівниками розкинулась річка з пустельними берегами, яка манила у незвіданий світ. Поступово береги річки ставали стрімкішими, далеко попереду виднілися самотні гори, що немов затіняли небо. Річка була такою ж сірою, як і хмари. Навколо панувала німотна тиша, ані пташиного співу, ані плюскотіння рибок на плесі, і жодної обсерваторії. Чмих викликався кермувати плотом, але швидко втомився. «Ще довго нам плести?» – запитав він. «Це дуже велика і важлива подорож», – поважно мовив мумітроль. «Не кожній крихітці дозволяється брати у ній участь». «Але ж нічого не відбувається», – виправдовувався Чмих. «Лише сірі схожі один на одного береги і нудьга. А ми могли б добувати перли та ладнати полички в печері». «Перли?» – хмикнув мумітроль. «То ж були звичайнісінькі білі камінці, а подорож справжня. Розумієш? Земля може загинути будь-якої миті, а наше з тобою завдання – з'ясувати, як цьому запобігти. Учора ти ні про що інше й думати не міг, як про грізні зірки». «Та що було вчора?» – похнюпився Чмих. Ріка несла свої води у далечінь, сіра й мовчазна. У сутінках вони побачили 50 гатів-натів, котрі мандрували на схід. «Щось вони пізно вибралися в дорогу цього року», – зауважив мумітроль. «Тобі доводилося бачити їх коли-небудь зблизька?» «Вони мовчать, ніким не цікавляться, йдуть собі, йдуть, вимахуючи лапами, та вдивляються в небокрай. Тато каже, що вони ніколи не дійдуть до мети, бо їх вабить лише дорога». Чмих придивився до гатів-натів. Вони були дуже крихітні, білі і зовсім не мали облич. «Ні», – мовив Чмих. «Ніколи не бачив їх зблизька і бачити не хочу. Ми вже скоро припливемо». Мумітроль зітхнув і скерував плід у наступний загрут русла. Раптом він помітив якусь дивну річ на березі річки, схожу на ясно-жовту головку цукру. Уперше за весь день вони побачили щось яскраве і веселе. «Що це там?» – пожвавився Чмих. «Обсерваторія?» «Ні», – відповів мумітроль. «Намет, жовтий намет, а всередині горить світло». Підійшовши ближче, вони почули, як в наметі хтось грає на губній гармонії. Мумітроль поволі спрямував плід до берега, той відкнувся в пісок і спинився. «Аго!» – неголосно гукнув мумітроль. Музика вмовкла, з намету вийшов Мумрик у старому зеленому капелюсі і з люлькою в роті. «Привіт!» – привітався Мумрик. «Кидайте шворку! Чи не знайдеться випадково на вашому судні трохи кави?» «Повна бляшанка!» – зрадів Чмих. «І цукор теж. Мене звати Чмихом. Я подолав щонайменше 100 миль і майже всю дорогу сам стернував. Удома в мене залишилася таємниця, що починається на літеру К, завершується літерою Я. А це мумітроль. Його тато збудував цілий будинок». «Он як?» – Мумрик зацікавлено поглянув на гостей. «Я нюх Мумрик.
Нюхмумрик розпалив невелику ватру і поставив кавник. «Ти тут мешкаєш зовсім сам?» – запитав Мумітроль. «Я мешкаю то тут, то там», – відказав Нюхмумрик. І приніс три горнятка. «Нині, скажімо, я тут, а завтра деінде. Життя в наметі має свої переваги. А ви куди прямуєте?» «До обсерваторії», – поважно повідомив Мумітроль. «Треба подивитися на грізні зірки і з'ясувати, чи всесвіт дійсно чорний». «То такий далекий шлях», – мовив Нюхмумрик. Вони надовго замовкли. Коли кава зготувалася, Нюхмумрик розлив її по горнятах. «Комети завжди дуже загадкові», – сказав він. «Прилітають і відлітають, коли їм забагнеться». «Може, ніколи й не прилетять». «Що таке комета?» – запитав Чмих. А в очах йому аж потемніло зі страху. «Не знаєш?» – здивувався Нюхмумрик. «Ви ж вибралися у подорож досліджувати грізні зірки. Комета – це самотня зірка з вогненим хвостом, яка втратила глузд і метається всесвітом. Інші зірки обертаються навколо своїх орбіт, а комета може з'явитися будь-де, навіть тут». «І що тоді буде?» – прошепотів Чмих. «Нічого доброго, земля розлетиться на друзки». «Звідки ляти це знаєш?» – дивувався Мумітроль. Нюхмумрик знизав плечима. «Кажуть люди. Хочете ще кави?» «Ні, дякую», – відмовився Мумітроль. «Щось немає бажання». «І я», – підтримав його Чмих. «Мені погано. Мене зараз знудить». Вони знову надовго замовкли, оглядаючи пустельний краєвид. Нюхмумрик вийняв губну гармонію і заграв якусь вечірню пісню. Тепер у небезпеки з'явилося ім'я – комета. Мумітроль глянув на небо, сіре і спокійне, і буденне. А тепер він знав, що десь поза хмарами летить вогненна зоря з довгим, палахкотливим хвостом. Вона все ближче і ближче. «Коли вона прилетить?» – запитав він зненацька. «Про це, напевно, відомо у вашій обсерваторії», – відповів Нюхмумрик і підвівся. «Принаймні, нині увечері вона не з'явиться. Може, пройдемося трохи, доки не стемніло?» «Куди?» – затремтів голос Чмиха. «Та будь-куди», – пересмикнув плечима Нюхмумрик. «Але якщо тобі конче хочеться кудись, то можемо податися до гранатового урочища». «Гранати?» – аж підскочив Чмих. «Справжні коштовні гранати?» «Не знаю, чи справжні», – відказав Нюхмумрик, – «але дуже гарні». Вони подалися у гущавину, обережно пробираючись між галунами та колючим чагарником. «Якби сяяло сонце, гранати виблискували б іще гарніше», – мовив Нюхмумрик. Чмих промовчав. Його вусики настовбучились від радісного передчуття, а страх минув без сліду. Тепер вони чалапали дикою ущелиною, дно якої помережили глибокі ритвини. Тут панував присмерк, безлюддя і моторошна тиша. Мандрівники мимоволі розмовляли пошепки. «Обережно!» – тихо застеріг Нюхмумрик. «Це тут!» Вони нахилилися і зазирнули до тісної розколини, на дні якої в останніх відблисках дня мерехтіли міріади червоних камінців. «Безліч крихітних комет у чорному всесвіті!» «І все це належить тобі?» – затамувавши подих, прошепотів Чмих. «Так, доки я тут мешкаю!» – голос Нюхмумрика звучав безтурботно. «Мені належить усе, що я бачу і що тішить моє око. Усенька земля, якщо хочеш. А собі можна щось узяти, як гадаєш?» Очиці Чмиха мрійно блищали. «За них можна купити собі вітрильник або самокат?» «Бери скільки хочеш», – засміявся Нюхмумрик. Чмих почав обережно спускатися в розколину. Він подряпав носа і кілька разів ледь не зірвався вниз, але вперто прокладав собі шлях. Опинившись урешті на дні, важко передвів дух і заходився тремтячими лапами згрібати гранати. Що там перли Мумітролі у порівнянні з цією розкішю? Мерехтлива купа невпинно росла. Чмих, унімілий від щастя, відходив усе далі вглиб ущелини, підбираючи коштовності. «Аго!» – долинав згори голос Нюхмумрика. «Ти довго там ще будеш порпатися?» «Ще трішки!» – закричав у відповідь Чмих. «Пала роса і стає холодно!» – кликав Нюхмумрик. «Так-так, вже йду, зараз!» – відізвався Чмих, заходячи тим часом ще глибше у щелину, де мерехтіли два великі червоні гранати. І тут сталося щось жахливе. Гранати вирухнулися, кліпнули, підступилися ближче, а за ними з'явилося лускате тіло, що з шерехом, від якого холонула душа, пересувалося по кімнаті. Чмих верескнув лише раз, вмить розвернувся і кинувся навтьоки. Він побіг під стрибом, сторч голов риссю, галопом до прямовисної стіни ущелини, а тоді подряпався вгору, чіпляючись змокрілими від страху лапками. Створіння під ним унизу тихо й погрозливо сичало. «Що на тебе найшло?» – чудувався Мумітроль. «Куди так поспішаєш?» Чмих не відповів, безтямно дерся угору і лише опинився в безпеці, упав знесилений до ніг друзів.
Мумітроль з нюхмумриком зазирнули вниз у розпадину і побачили велетенську ящірку, яка чепіла над купою гранатів. «Клянуся своїм хвостом!» – прошепотів мумітроль. Чмих сидів поряд і ридав. «Усе вже минулося, не плач, маленький друже!» «Гранати!» – хлипав Чмих. «Жодного мені не дісталося!» Нюхмурик зсів коло нього і приязно мовив. «Я знаю, нелегко доводиться тому, хто прагне володіти речами, мати їх, носити за собою. Я лише милуюся ними, а коли подаюся в мандри, вони залишаються в моїй пам'яті. Замість тягати важкі тлумаки з маєтками, я насолоджуюся мандрівкою. Я міг нести їх у наплічнику», – понуро бубонів Чмих. «Однак дивитися на коштовності – це одне, а відчувати їх на дотик і знати, що вони твої – зовсім інше». Чмих звівся на ноги і голосно висякав носа. Над ущелиною западала темрява. Мовчазні й трохи засмучені друзі поверталися назад. З нюхмумриком подорож стала набагато веселішою. Він виводив на губній гармошці пісеньки, яких вони ніколи раніше не чули, навчив їх грати у покер і рибалити вудкою, розповідав неймовірні шалені історії. Навіть річка звеселіла, поплинула собі прудкіше, час від часу кружляючи в круговертях. Русло її звузилося, а самотні гори підступили ближче. Вершини тонули в хмарах, що й далі важкою ковдрою нависали над землею. Та жодної обсерваторії на видноколі. «Розкажи щось», – попросив Чмих. «Але ні слова про комети, про щось гарне». Нюхмумрик сидів при стерні. «Хочете почути про гору, яка виврагає вогонь?» Мумітроль і Нюхмумрик поважно кивнули на знак згоди. Нюхмумрик натоптав свою люльку, припалив і почав розповідь. «Ось воно як було. Якось потрапив я в одну місцевість, де замість ґрунту усе навколо вкривала суцільна лава. Під лавою день і ніч щось ворушилося. То земля спала під нею і вовтузилася увісні. Брили лави лежали довкола, накидані впереміж. У повітря здіймалися гарячі випари, від чого все навколо набирало якихось незвичайних і нереальних образів. Прибув я туди десь під вечір. Був дуже втомлений, тож мені забаглося чаю. Приготувати його було неважко. Достатньо наповнити каструлю окропом з будь-якого гарячого джерела. «І ти не обпік лапи?» – запитав мумітроль. «У мене були ходулі. На ходулях можна переступати через будь-які брили та розколини. Щоправда, треба пильнувати, аби не застрягти у тріщині. Отож, я напився чаю у найпрохолоднішому місці, яке міг віднайти. Усе там бухкотіло та парувало. І жодної живої істоти чи зеленої травинки на круги. Раптом земля під лавою прокинулася з дрімоти. Переді мною з глухим гуркотом розчахнувся кратер, з якого бухнуло червоне полум'я і хмаровище попелу. «Вогнена гора!» – скрикнув Чмих. «А що було далі?» «Я стояв і дивився», – вів далі Нюхмумрик. «Неповторне видовище. Я бачив незлічених вогняних духів, які роєм вибризкували з надр землі і літали довкола немов іскри. За деякий час кіптява і спека стали нестерпними, і я подався геть. Унизу під горою протікав потічок. Я ліг на живіт, щоб напитися. Вода була, звісно, теплою, але не окропом. Саме тієї миті до підніжжя гори занесло одного з отих крихітних вогняних духів. Він упав у воду. І вже майже зовсім погас, лише голова жевріла. А решта шипіло і шкварчало. Він з останніх сил благав мене про допомогу. «Ти його порятував?» – знову урвав розповідь Чмих. «А як же? Я ж нічого не мав супроти нього», – сказав Нюхмумрик. «Щоправда, попікся». Отож, дух опинився на сухому, знову запалах котів. Ясна річ, він зрадів і перш ніж відлетіти, зробив мені подарунок. «Що?» – не стримався Чмих. «Пляшку сонячної оливи надер. Вогняні духи не траються нею перед тим, як податися до ядра землі». «То тобі не страшне жодне полум'я, коли ти натрешся оливою?» У Чмиха мало очі не повилазили від захвату. «Звичайно. І ти щойно тепер про це кажеш?» – вигукнув мумітроль. «Ми порятовані. Як прилетить комета, досить лише...» «Але в мене майже нічого не лишилося», – засмучено зізнався Нюхмумрик. «Розумієте, я рятував речі з пожежі, коли горів дім. Я ж не знав. На дні пляшки зосталася хіба краплина. На маленьке звірятку таке, скажімо, як я, вистачить?» – поцікавився Чмих. Нюхмумрик глипнув на нього. «Можливо. Але на хвіст забракне. Згорить, доведеться з цим змиритися». «Ага», – буркнув Чмих. «Хай тоді усе йде з димом.
Може, хоч на маленьке кошеня вистачить. Але ні Хмумрик його вже не слухав. Він випростався і тривожно принюхався. «Річка!» – озвався за хвилю. «Щось помічаєте?» «Вона зазвучала по-іншому», – потвердив мумітроль. І справді річка шуміла і клекотіла. Довкіл вирували круговерті, зовсім не такі маленькі, як перше. «Згорніть вітрило», – скомандував Нюхмумрик. Течія стала дуже швидкою. Пліт рвонув вперед, немов істота, яка довго подорожувала світами і раптом відчула близькість домівки. Береги поступово сходилися докупи, гірські кряжі по обидва боки пнулися вгору. Усе вище і крутіше. «По-моєму, мені хочеться опинитися на суходолі», – пробурмотів Чмих. «Ми не можемо зараз пристати до берега», – сказав Нюхмумрик. «Доведеться покластися на волю ріки, доки вона вгамується». Але ріка і не думала вгамовуватися. Береги ще тісніше зійшлися докупи, втиснувши бурхливі хвилі у вузьке русло. Вони опинилися посеред самотніх гір, плід кружляючи несло глибокою ущелиною, а смужка неба угорі ставала все меншою. Десь у горах грізно гуркотіло. Мумітроль крадькома зиркнув на них Мумрика. Чи не страшно тому? Мумрик тримав у роті свою незмінну люльку. Але вона давно погасла. Чорні, зрошені водою прямовислі скелі пролітали повз них. Гуркіт набрав сили, плід хитнувся і раптом злетів у повітря. «Тримайтеся, щосили, ми летимо вниз!» – закричав Нюхмумрик. Мить і лише клекіт білого шумовиння та рокотання ріки. Ніхто не почув розпачливого крику Нюхмумрика. Маленький плід затріщав, а коли водоспад залишився позаду, знову випростався. Далі вони випливли у пітьму. «Чому так темно?» – заскімлив Чмих. Ніхто йому не відповів. Навколо стало зовсім чорно. Лише біло-зелено мерехтіли на гребені хвилі баранці. Скелясті стіни стулилися над ним склепінням. Безпорадний плід далі несло, обертаючи круговертях. Інколи він налітав на стіни і кружляв колом. Гуркіт водоспаду потроху слабнув. І врешті лише темрява і повна тиша огорнули мандрівників. «Ви ще тут?» – тремтячим усім тілом пискнув Чмих. «Я гадаю, ще тут», – почувся голос мумітроля. «Ото буде, що розповісти мамі!» Раптом спалахнула вузенька смужка світла. Нюхмумрик знайшов ліхтарика. Промінь лякливо затріпотів на чорній воді та вогких кам'яних стінах. «Здається, русло стає вущим», – тоненьким голосом озвався мумітроль. «А ти що скажеш? Вущає?» «Може, хіба трішки», – визнав Нюхмумрик, намагаючись зберігати спокій. Однак йому це не вдавалося. Щось знову хряснуло, і на плід упала верхівка щогли. «Щоглу треба скинути за борт. Допоможіть мені!» – гукнув Нюхмумрик. «Покваптеся!» Щогла шубовснула у воду і зникла. Друзі завмерли, тісно притулившись один до одного. Зненацька Чмих відчув, як щось торкнулося його вух. «Мої вуха чиркають стелю!» Він упав на живіт і затулив носа лапами. У ту мить плід шарпнувся і зупинився. «Не рухайтеся!» – порадив Нюхмумрик. Слабке сіре світло наповнило тунель під скелястим склепінням. Принаймні, вони могли бачити свої маленькі налякані мордочки. Нюхмумрик присвітив ліхтариком у воду. «Це щогла», – мовив він. «Вона лягла упоперек, ми зачепилися за неї. А тепер погляньте, від чого це нас порятувало». Мумітролі Чмих схилилися до плеса. Чорна лискуча вода стрімко котилася повз них, жахно булькаючи і зникаючи в бездонному проваллі. «Мені вже досить! І вас, і вашої подорожі, і ваших комет, усього досить!» Заголосив маленький Чмих і розридався. «Хіба я не казав, що ризик – ваша власна справа? Хіба я не казав, що хочу на суходіл? Такі крихітні звірята, як я!» «Послухай», – урвав його голосіння Нюхмумрик. «Я знаю, що всі пригодницькі історії мають щасливий кінець. Глянь угору!» Чмих обтер лапками носа і підвів голову. Він побачив над собою вертикальну тріщину в скелі, а далеко вгорі – смужку сірого неба. «То й що з того?» – хлипнув він. «Я ж не муха! А навіть якби був мухою, це ж теж нічого не змінило би. Мені паморочиться в голові ще з того часу, як у дитинстві захворів на запалення вушок». Чмих знову заплакав. Тоді Нюхмумрик витягнув свою губну гармонію і заграв. Пісня була про пригоди, розвагами яких і не пахло. А у приспіві йшлося про неодмінний несподіваний порятунок. Потроху Чмих заспокоївся, повитирав свої вуса від сліз. Пісня тим часом злетіла вгору до смужки неба у скелях. Розбудила відлуння ще одне і ще, аж врешті розбудила Гемуля, який сидячи куняв біля свого сачка для метеликів. «Що це таке?» – зачудувався Гемуль і роззирнувся навколо. Глянув на небо, зазирнув у сачок, відкрутив покришку баночки з жучками і теж зазирнув до середини. «Галас?»
мовив сам до себе. Щось без сумніву спричиняє галас. Музичного слуху він був цілком позбавлений. Зрештою Гемуль взяв своє збільшувальне скло і заходився шукати у траві. Він нишпорив, прислухався, принюхувався, аж доки натрапив на глибоку тріщину у землі. Звідти долинав отой жахливий галас. «Напевно, якісь дуже незвичайні комахи», – буркнув собі він під ніс. «Безсумнівно рідкісні, а може навіть ще й невідомі науці». Думка страшенно схвилювала Гемуля. Він встромив у щілину свого великого носа, щоб ліпше бачити. «Дивіться, Гемуль!» – вигукнув Мумітроль. «Врятуйте нас! Врятуйте нас!» – ридав Чмих. Вони геть знетямлені, пробурмотів Гемуль, запихаючи у щілину сачок. Сачок дуже обважнів, коли Гемуль витягав його. Він тягнув і підважував його, а витягнувши, захотів роздивитися свій улов. «Дуже дивно», – мовив Гемуль, витрушуючи з сачка Мумітроля, Нюхмумрика, Чмиха. «Намет і два наплічники». «Страшенно дякуємо», – тішився Мумітроль. «Ти врятував нас в останню хвилину». «Я врятував?» – здивувався Гемуль. «Не мав такого наміру. Мене цікавлять тільки рідкісні комахи, які щинили там унизу галас». Гемулі зазвичай тугодуми, однак дуже лагідні, якщо їх не сердити. «Це самотні гори?» – запитав Чмих. «Не знаю», – відповів Гемуль. «Але тут водиться багато цікавих нічних метеликів». «Так, це самотні гори», – ствердив Нюхмумрик. Навколо них здіймалися могутні гірські хребти, тоскно-пустельні і сірі. Було дуже тихо і прохолодно. «А де ж обсерваторія?» – не вгамав Чмих. «Немає жодного уявлення», – Гемуль починав сердитися. «А що вам відомо про нічних метеликів? Оце я хотів би знати». «Нас цікавлять лише комети», – сказав Чмих. «Вони рідкісні?» – у голосі Гемуля почулося зацікавлення. «Можна і так сказати», – потвердив Нюхмумрик. «З'являється приблизно раз на століття». «Нечувано», – зрадів Гемуль. «Таку варто спіймати. Які ті комети на вигляд?» «Червоні, з довгими хвостами», – пояснив Мумітроль. Гемуль дістав нотатник і записав ознаки комети. «Напевно, належать до роду Філікрупус Чучугалоніка», – пробубонів собі під ніс Гемуль. «Ще одне запитання, мої вчені друзі, чим харчується ця дивовижна комаха?» «Гемулями», – чмихнув Чмих. Гемуль почервонів, мов буряк. «Наука, не жарти, бувайте здорові! Дозвольте відкланятися!» Він зібрав усі свої баночки, підхопив сачок і подався геть у самотні гори. Гемуль, вочевидь, вирішив, що комета – це якийсь жук або щось на те схоже, повеселів Чмих. «Ото дурний! Чудосія, та й годі! А тепер я хочу кави!» «Кавник залишився на плоті», – нагадав Нюхмумрик. Мумітроль, який теж полюбляв каву, кинувся до тріщини і зазирнув вниз. «Кавник запався крізь землю. Як ми собі порадимо без кави?» «Їстимемо оладки», – втішив його Нюхмумрик.